23-го у нас нарада була до 12-ї години ночі. Вже ми розуміли, як може розвиватися ситуація. Там надзвичайний стан був введений. Але, звичайно, розуміння такого, що буде повномасштабне вторгнення, не було ні в кого. Давайте відверто казати, вони суперечать будь-якому здоровому глузду. Тобто це сидіти, знаєте, на дереві і під собою просто спилювати. Це я кажу за керівництво Російської Федерації. Що вони там прорахували і не мали можливості взагалі, вони не мали реальної картини, це те, що наскільки дух, наскільки єдність, як люди, як українці об'єднаються навколо влади, де відкинуть всі там попередні і всі політичні ті аспекти, зрозуміють, хто ворог, як його перемагати, і що в єдності сила. І після цього цей ефект паніки, він доволі швидко відійшов. Звичайно, ми всі люди живі, є страх, є панічні настрої, є гострі ситуації, вони постійно бувають, але ми розуміли, як діяти, що це повномасштабне вторгнення, йому немає вибору іншого. Або ми будемо протистояти таким чином, зупинимо, або розуміємо, що ворог не зупиниться. Його чіткий план був тоді вже зрозумілий і відкритий. При всій підступності ворога і розуміння того, що ні в якому разі з жодного великого міста, тим більше з Києва, війська наші відходити не повинні, тому що зухвалий крок може бути відразу такий, знаєте, як ремісія бліцкрігу, коли зараз він намагався зробити, Росія, Російська Федерація, це в неї, їй не вдалось, повірте, я багато бачу, чую те, що із перехоплень, про що вони кажуть і де вони просто кажуть, що ми не вміємо воювати, а вони вміють. І тому це вони кажуть про наші збройні сили. І коли вони це кажуть, вони чітко розуміють, що їм необхідно реабілітуватися. Реабілітуватися за рахунок Донбасу. Це очевидно, це логічно і це дуже-дуже ймовірно. Я взагалі цю ймовірність так до 100% вже відводив. І з того, що зараз відбувається, яке йде перегрупування вороже, що відбувається, як, ми розуміємо, що це буде на Донбасі, тому ми готуємося. Що перші ці гуманітарні зелені коридори почали працювати 5 березня цього року. Я дуже чітко пам'ятаю цю дату, коли був команда, була руху автобусів з Маріуполя і почались обстріли. У нас на поготові було 50 автобусів за декілька годин до того, як вони будуть рухатись в напрямку погодження Російською Федерацією. На ранок лишається 30 вже автобусів, 20 розбили, згоріли. Так само по Волновасі, тільки починається рух автобусів, їх обстрілюють. Волноваху вивезли всіх, кого встигли і була можливість, чому вона стерта. Бойові дії відбувалися таким чином, що позиції українські війська тримали, потім заходили туди Російська Федерація, російські танки, їх вибивали знову звідти. Тобто там бої розпочались фактично з кінця лютого цього року. І потім, коли її просто зрівняли з асфальтом, ось там немає будівлі, ті, що були, це ж така більш сільська місцевість, це найбільший сільськогосподарський район, але само місто має в собі і багатоквартирні будинки, там 5-поверхівки, і їх фактично немає. Все зруйновано і неможливо тримати оборону. По загиблим в Маріуполі дуже ситуація така приблизна, ну, щонайменше це 5 тисяч, ми рахуємо. Але це цивільного населення виключно. Військові і все інше можна рахувати вже, коли можна проводити обстеження всього міста. Місто зруйновано фактично повністю. 90% інфраструктури міста є таким, що зруйновано і не підлягає відновленню, або таке, що частково підлягає відновленню. Це по місту Маріуполь. Тому в даному випадку ситуація лишається вкрай складною. Результат, він від дій, від конкретних, злагоджених, спрямованих, як би тобі
було неважко. Якщо ти зможеш це перебороти, і ти будеш розуміти, що кожен повинен займатися своєю справою. Так ось я займаюся своєю справою. Ти в першу чергу повинен займатися безпекою людей, своїми прямими обов'язками, там керівництво, військові об'єкти, там територіальна оборона. Це теж є і на голові військової адміністрації. Найбільший ефект це буде від людей, живих людей, їх професіоналізму, а не те, що ти всіх покладеш і їм в кінці там дадуть героїв і скажуть, молодці, але не живі. Їх потрібно берегти. Потрібно берегти цю область і розуміти, як координувати дії в залежності від ситуації. Вона може дуже по-різному тут розвиватися і необхідно чітко тримати руку на пульсі так, щоб бачити, як по-дальшому діяти, щоб люди продовжили функціонувати на користь і на славу держави нашої, а не на те, щоб з ними там знущався ворог, чи не дай Боже вони там опинилися. Я це теж дуже добре розумію.